Прапор України, гілочки, калини та журавель. Саме такі малюнки прикрашають зупинку у селі Дунковиця. Перетворити споруду на патріотичний об'єкт взялася вчителька місцевої гімназії. Долучилися до доброї справи і місцеві мешканці разом з переселенцями, що проживають на території закладу. Десь у інтернеті я побачила, що такі справи роблять, і це мене дуже вразило. А чому б не спробувати і нам щось таке в такому стилі зробити і у нас на Західній Україні? До створення цієї невеличкої композиції, скажімо так, мене підтримали наші переселенці, які знаходяться у нашій гімназії. Я запитала, чи є бажаючі, і вони радо відгукнулися. Пані Вікторію, автора ідеї, надихнули події, що зараз відбуваються у нашій країні. Жінка розповіла, що саме зобразили. По-перше, це лелека, яка приносить нам хорошу звістку. Калина, як символ нашої непереможності, звичайно, яку ми і в пісні хочемо підняти, розвеселити і так далі. І вислів цей «Бог і Україна понад усе», я думаю, це живе у серці кожної української людини, яка дійсно є патріотом. Ідея створювати патріотичні об'єкти на території населеного пункту виникла вже давно. Тому планують наразі прикрашати державною символікою споруди, зупинки та інші локації на території громади. По-перше, ситуація в державі така, що кожен з нас переживає ці важкі моменти, і патріотизм як ніколи зашкалює. Завжди у нас є молодіжна, така, скажімо, молодіжна група, яка завжди прагнула чогось зробити для села. А зараз ми вирішили, що трошки треба додати життя у ці буденні і важкі дні. І саме тому така ідея з'явилася. Створювати українське зараз вкрай потрібно та важливо. Адже саме державна символіка ідентифікує нас як народ та націю. Віримо, що зовсім скоро ми переможемо. І український стяг знову замайорить над кожним містом і селом нашої батьківщини.